Доброго вечора всім добрим людям, доброго здоров'я всім присутнім. Скоро ступить рік новий на наш поріг, сипле борошном порошею до ніг. І у дружнім колі знов ми зібрались всі разом, щоби весело зустрічати рік новий. Нехай мете метелиця, сніги стежками стеляться, нехай сніги хурделяться, добром шляхи вам стеляться у новім щасливім році, та й на кожному кроці. Втомився рік старий і вже іде, шелестячи в останні сторінками. Все, що було сумне, нехай з собою бере, щоб тільки радісне все повторилось з вами. Слово надається сільському голові Могилі Людмилі Олександрівні. Шановні гільмязівці та гості села, сердечно вітаю вас з наступаючим 2018 роком та Різдвом Христовим. Вступаючи в новий відлік часу, традиційно підсумовуємо зроблене за рік, плекаємо надію на краще майбутнє та віримо у здійснення планів та задумів. 2017 рік вже минає. Це був рік наполегливої праці, завдяки якій ми набули нового досвіду, нових досягнень. Дякую усім, хто творив добрі справи, докладав зусиль, аби наше рідне село ставало ошатнішим і красивішим. Новий рік ставить нові завдання, впевнена у наших силах та єдності спільних дій. Щиро бажаю, щоб 2018 рік прийшов до нас із миром. Низький уклін нашим захисникам, велика їм вдячність за мужність та патріотизм. Ми пишаємося нашими героями. Водночас молимося за душі, котрі відійшли від нас у 2017 році. А це 75 жителів нашого села. Та радіємо, що наше село живе та поповнюється молодими сім'ями та дітлахами. На рушник стали в 2017 році 13 сімейних пар та народилося 26 діток. Зичу, щоб новий рік став для кожного з вас роком добрих змін, а для України – роком зміцнення миру та економічного зростання. Нехай у кожній оселі будуть щастя й добробут, радість та удача. У кожній родині панують взаєморозуміння, злагода та любов. Хай світло новорічних вогнів зігріває ваші душі, а таїнство Різдва Христового наповнить серця вірою у кращий завтрашній день. З Новим роком, дорогі односельчани! Особливо сьогодні б хотілося б відзначити наших односельців, які протягом року своєю ініціативністю, відданістю своїй справі, безкорисливістю та хорошими справами прославляли та працювали на благо свого рідного села. Це запрошуємо сюди до нас для отримання невеличкого подарунку гурт «Каленята». Дітки, які були учасниками багатьох фестивалів, урочистостей, заходів, учасники Сорочинського ярмарку, брали участь у зйомках фольк-мюзик на першому національному. Фестиваль «Віра Фест» у Чигирині переможці. Тож вітаємо їх. Це наша гордість і наше майбутнє. І вам до новорічного столу такий пакунок мандаринчиків. Запрошуємо козачок Світлану Миколаївну, вчитель музичної школи. Напередодні Нового року отримали звання «Зразковий хореографічний колектив РИТ». Документи на протязі року розглядалися в обласній державній адміністрації. Ще ми її вітаємо, Світлану Миколаївну.
Це велике досягнення як для дитячого села, так і для музичної школи. Вітаємо вас! Запрошуємо Труневич Галину Олександрівну, вчителя Гельмязівської загальноосвітньої школи. Вона переможець в номінації «Вчитель 2017 року» в Золотоніському районі з предмету «Фізика». Вітаємо Галину Олександрівну з такою перемогою. Бажаємо і подальших звершень, і на обласних змаганнях. Спасибо вас також. Запрошуємо Редьку Ларису Володимирівну. Завдяки їй в нас у цьому році відбулося підписання меморандуму про співпрацю з Доманівською об'єднаною територіальною громадою Миколаївської області. Ми здійснили візит до громади. Вони також брали участь у заході по Дню села у нашому населеному пункті. Надіємося і на подальшу співпрацю. Ця людина втілює і розвиває зелений туризм на території нашого населеного пункту. Також здійснює співпрацю з багатьма міжнародними проектами. Вітаємо Ларису Володимирівну. Бажаємо всього найкращого у новому році. Запрошуємо Хлипу Андрія Михайловича та Коробочку Ігора Володимировича. Це наші спортивні інструктори, які поділяють свою основну роботу із роботою сільської ради. І вітаємо їх також з наступаючим Новим роком. Бажаємо всього найкращого. А вони переможці в цьому році, в 2017 році. Це чемпіони району з футболу, кубок першості Золотоніського району з футболу 2017 року, переможці кубку Лівобережжя, перше місце з легкої атлетики в Золотоніському районі і друге загальне місце в річній спартакіаді Золотоніського району. Дякуємо цим хлопцям, які своєю щоденною працею розвивають спорт у нашому селі. Дякуємо вам. А вони, бачите, нам передають ще одну свою нагороду. Це переходящий кубок, який буде зберігатися рік до наступних змагань. Дякуємо, хлопці. Запрошуємо Ваку Валерія Валерійовича. За його ініціативи також у цьому році закуплені бутси для нашої спортивної команди по футболу. Він у нас голова молодіжного руху Аграрної партії Черкащини і підтримує село, молодь, спорт у нашому селі. І дякуємо за його допомогу. З Новим роком, Валерій! Запрошуємо Балабуху Олександра Володимировича. Завдяки приватним підприємцям у нашому селі постійно підтримується благоустрій села. Облаштування допомагав дитячого майданчика, тощо на вулиці Новоселівській. І також допомагає постійно, безвідмовно у ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Дякуємо вас і з Новим роком! Запрошуємо Лісового Олексія Миколайовича, депутатської ради, приватний підприємець. На сьогодні до сих пір займається волонтерством, активно відвідує усі сесії нашої сільської ради. І нещодавно на Миколая також перебував в зоні АТО, де провідував хлопців. Дякуємо Олексію за його таку активну позицію в житті. Запрошуємо сім'ю Міц Олександр та Валентина. Це вчителі нашої гімназійської загальноосвітньої школи. Вони перші 26 червня виїхали на ліквідацію наслідків після буревію і допомагали розгортати і сміття, і збирати гілки на дорозі. Дякуємо їм велике за таку
ініціативність і працю їхню. Є вони? Валя, ми передамо їм обов'язково. Запрошуємо Кобзаренка Григорія Івановича за те, що він постійно здійснює відеозйомку всіх заходів села та розміщує їх на інтернет-ресурсах. І вітаємо також з його ювілеєм, який він нещодавно святкував. І також передаємо до новорічного столу цей невеличкий подарунок. Запрошуємо Олефір Аллу Миколаївну, працівник дитячого навчального закладу «Барвінок». За її ініціативи у цьому році до Дня села була розмальована стіна, яка розміщена біля музичної школи. Дякуємо, втілюйте свої ідеї в життя і покращуйте благоустрій. З Новим роком! Запрошуємо також дідусенка Олександра, жителя села. Є Олександр. Він ніколи не відмовляє, безвідмовний, підтримує благоустрій села і також активно займається ліквідацією стихійних сміттєзвалищ. Дякуємо. З Новим роком! І також хотілося подякувати постійним спонсорам та благодійникам нашого села. Це ТДВ «Русь», Куниці Віталію, Усачову Сергію, Однорогу Ігору, Пручку Володимиру, Теслі Ірині, Куімовій Алі, Беркуту Вікторі та всім іншим, які безвідмовно завжди допомагають нам у підтримці різних заходів. І за те, що також допомагали селу Привітному у цьому році, коли 1 липня біда сталася у їхньому селі. Тому наші підприємці повністю підтримали їх продуктами харчування і було доставлена майже машина продуктів до села Привітного. Велика подяка від жителів села і всім нашим жителям, які брали в цьому участь. З новим наступаючим вас 2018 роком. І хай він буде набагато кращим, ніж цей рік, який у нас минає. Дякую вам. Всього вам доброго.